Всім добрий вечір. Сьогодні в нас буде таке вечірнє відео з мого господарства. Давно я таких не знімала. Так, дивимося, що в нас тут. Каченятка сіли, потрібно дати їм зерна. Привіт, зайки мої! Привіт, мої хороші! Занесу зараз їм зерна на вечір, я завжди сиплю цим і цим, всім підряд. Так, дівчатка, мої зайки тут сидять. Привіт, мої хороші! Привіт! Що ви картоплю не їли? Не хочете картоплю чи що? Зараз вимкнемо їм лампочку. І водички потрібно поставити, то в них водички нема. Привіт, мої хороші! Отак вони тут ночують ще поки. Поки ще, буквально, можливо, тиждень, як почнеться вже холод. І нам потрібно підремонтувати отам сітку натягнути, тому що вони вже вчора в сусіда були, перепригнули. Ось, і я не можу їх просто залишити так у цьому, просто у хоздворі, тому що, вони отакі, вони перелітають. Хоч у них і крила вже підрізані, я їм підрізала, але вони все одно умудряються утекти від мене. Отак, так що мені потрібно, щоб ми натягнули сітку від сусіда, і потім вже можна було спокійненько їх випускати. Так, потім занесу. Подивимося, що тут курчатка. Курчаток є, ще не хочуть вони дрібленого їсти. Значить, більше дрібнити вже не буду. Потрібно гранулку закатати їм. Оцей півник знов сюди прийшов, дивіться. Чубатий, він уже тут не живе. Занесемо його отуди. Якось прорвався. Мама вечором заганяла, і він, я так розумію, прорвався. Ціпочка он там сидить. Давай, давай, отак. Сюди, індичка, давай, давай, випригуй. Давай, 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 давай. Давай, індичка, бігом. О, молодець. Ціпочка ось оця, що хворіє. Бачите, я думала, вона хоч в тепличку заховається. Вона не хоче в тепличку. Пошлі, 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 моя зайка моя маленька. Вона отут у мене живе. Да, ти тут, ти чекаєш до лампочки, до себе, так? Давай. Отак. Тепленько тобі, хорошо. Водичка там. Бо ж вона тільки пила ту водичку. То я її напуваю і годую. Все підряд. Замерзла, да, замерзла. То треба було ховатися, що ж ти? О, індичка злетіла, он ще одна сидить, дивіться. Видно вам? Давай, індичка. Злітай, давай. Потрібно їм всім підрізати перо. О, дивіться, дивіться, все, злетіла. Давайте, туди, туди, наверх. Наверх, наверх. Ні-ні, не туди. Йдіть сюди. Давайте на той бік. Давайте, отам. Не люблю, коли індички сідають разом з курми, тому що індички постійно курей ображають. Ну, тобто, скидають їх з сідала. Давай, йди також. Давай, давай, давай. Давай, давай, відкривайте крила. Давай. Ну, давай, випригуй, ну. Ну, індичка, давай. Отак, молодець. То ми так спеціально тут перегородку таку зробили, щоб кури були окремо від індиків. Але там, я дивлюся, той кут зайняли цесарки, і тепер вони також курей відганяють. Кури тепер отут сидять. Потрібно їх, молоду курочку зігнали. Тихо, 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 тихо. Сюди давай. Отак, я буває частенько їх садовлю всіх, приходжу сюди. І роблю тут порядки, наводжу, що дехто має сидіти. Тому що мені не подобається, наприклад, коли кури сидять у гніздах, тому що вони туди накакують. І плюс мені не подобається, коли... Ой, Боже! Коли кури сидять на полу, на підлозі мені. Це також дуже не подобається. А індики, бачите, там зайняли, а там вже цесарки і всіх відкусують. Потрібно їх... Туди, щоб вони посунулися. А ну, суньтеся, розумні які. І відкусують курей. Давай, давай, цесарка, туди вилазь. А тут для курей місце буде.
Давай. Он, давай, какие вы. Кинул курку. О, вот он. Втекла. Давайте, давайте. Ви також давайте. От так. Молодці. От так. Вони гарно знають, що їм у гніздах не можна сидіти. От так. Давай. Курка, ти що там? Спиш? О, півень мене тільки що по голові довбанув. Ось молоденька курочка. От так. Насідало, давай, давай. Молодець. Півник ось. Давайте. Давай, давай. От так, молодець. Давай цю курочку. Кш-кш-кш. Все, все, молодці. А ви ні, ви тут теж не будете. От так, давайте. Сюди. Сюди. Давайте. Бачите, вони гарно знають, що вони шкоду роблять. Давай, зайка. Понакакували в гніздо. От так, давай сюди. Ти також злаз. Давай, от так. Розвертайся, розвертайся. Отак сиди. З того боку сиди. Ой, ці кури. Є такі наглі. Неможливо з ними совладати. І тікає назад. Що? Все. Заходьте. Бігом. Кш-кш-кш-кш. Іди заходь. Іди туди заходь. Кш-кш-кш-кш. Сюди йди. Кш-кш-кш-кш. Заходьте, заходьте. Розворушила вас, да? Півень, давай. Кш. Заходь. Молодець. Вилітай. Потрібно закрити просто. Бачите, які наглі? Все. Отак. Сідайте. Півень, давай. Не хоче. Ці вже знов тут. Так. Давай. Бачите, яка хитра? Тільки я відійшла і зразу вже на гніздо. А там цесарки їм заважають просто. Ого, як напилили. Ця молоденька хоче, бачите, запригнути. Давай я тобі допоможу. Давай, давай. Отак. Сідай. Молодець. Кричи! О, курам зараз місце буде. Давай, давай. Запригуйте. Того півня треба звідси забрати. Чого ти кричиш? Ну чого ти? Я тебе що? Так кричать, наче я їх вбиваю тут. Так, нема десь голошийки півня. Того, якого я вже сюди... Дивіться, все одно лізе сюди. Ну, сюди, сідай отут. Ну, вони, бачите, у кожного якісь свої приколи. Так, зараз закриємо зразу тут, в тепличці. Спите, зайки? Ці там вон сплять. Кохінхіни, не знаю, видно вам? Не видно. Ось, бачите, ці тут сплять кохінхіни, а ці тут сплять окремо. Ну, хай сплять. Зараз їм зерна сипну і можна буде закривати. Сьогодні я прийшла трішки пізніше. Зазвичай я приходжу раніше, десь ще, коли починає смеркати. А сьогодні я прийшла, затрималася і прийшла пізніше. Ну, нічого. Зато прийшла і зразу можна буде всіх закрити кроликам водички дати і все, нате вам, буде вам на завтра. Ну так, я ж не приходжу дуже рано, я приходжу десь о 9 годині, а в них є водичка, в них є корм. І я не хочу дуже рано їх відкривати, щоб холодно не було, там цієї ізморосі, щоб не було.
щоб не захолодне. Щоб не вбігали на холодне, коротше. На холодну землю. В теплиці їм все-таки краще. Ну, а оці тут закриті. З того боку, з цього боку ми не закриваємо. Вони собі тут виходять зранку, коли вони захочуть. Їх тут ніхто особливо не контролює. З цього боку тут. Навіть не поз'їдали. Я дивлюся картоплю. Щось вони сьогодні, напевно, вже і так наїжені були. Так. Зараз курчаткам ще насипимо. Що? В теплі добре тобі, да? Курчаткам, каченяткам. Просто я хочу звідси від курчаток ще забрати деяких, яких я вже хочу, щоб вони жили там. Тут півники деякі повтікали назад. Я так розумію, де Голошийка отой молодий півник, де він? Не видно його ніде. Ну, не цей. Не знаю, може і в сараї. До речі, як ви помітили, вже там світло не світиться, кашеняток вже нема. Можливо, хтось не бачив попередніх відео. Коротше, треба знайти півника Голошийку, який вже в мене має бути тут. Ось. Але я не знаю, чи він сьогодні сам сюди сів. Зараз потрібно його пошукати тут, якщо там нема. Де він? Чи це я так дивлюся, що я не бачу? Тихо. Так. Тут немає. Є один молодий півень. Так, курочки. Це півень молодий. А Голошийка де? А ну не кусай курей! Так, ну це не Голошийка. Не зрозуміла. Це чубатий. Так, а де ж, дивіться, ці знов тут. Це взагалі нагло. Є такі дуже наглі кури, які неуміняємі просто. Так, поки Голошийку півника не бачу. Можливо, там заховався десь. Ну, а можливо, там. Коротше, треба буде ще потім пройтися і подивитися. Так. Що? Потрібно зараз дати каченяткам трішки кукурудзки на ніч. Так, насипемо сюди. Куди ти лізеш? Іди під лампу. Бамбула ти. Куди ти заховалася? Під лампу йди. Іди там під лампу. Сиди там, дурне. Грійся, вигрівайся. Тут качки не з'їли ще те, що було в них. Багато сипати їм не буду. Вон так трішки понасипаю. Йдіть. Та-та-та-та-та. Ну, боже. Тут ось, дивіться, всі посіли. Чого ви з цього боку? З цього боку посіли. Йдіть. Та-та-та-та-та-та. Нате. Нате, їжте. Їжте. Он, свічу вам. О, їдять, дивіться. Бачите? Ну, так, потрішки насипаю. Все одно зранку папа насипає їм, відкриває. Йде на роботу, він їх відкриває. Ставить воду і відкриває. Я вже потім через пару годин приходжу і вже роблю всю роботу. Там годую, пою. Зараз. На. І все інше. Отак. Так. У вас там що? Нема нічого? Давайте і вам насипемо. Сьогодні вони напаслися, бігали, гарний день був, не холодний. О, так. Ідіть, їжте. Бачите, я даю і дріблене зерно, і ціле зерно, і картоплю даю, і гранулку даю, все підряд даю. Ідя
забирають все, все, що їм хочеться. Якщо я, наприклад, буду робити постійно гранулу, то я на неї потрачу всю електрику, потрачу своє здоров'я і всі свої сили. Тому гранула в мене в основному для молоднячку йде, ну і плюс для підготовлі. Вже як взимку, можливо, буде менше забот, більшість вже переріжемо на м'яско, складемо в холодильник, в морозильник, то тоді я вже буду, можливо, і гранулки більше робити. В зимовий час годувати більше гранулою своїх пернатих, так сказати. А зараз, поки я не справляюся, мені важко, щоб всім-всім-всім наробити гранули. Ось тому меншим дається гранула, більші в основному їдять цільне зерно. Раз десь у 2-3 дні я просто дріблене зерно даю, тобто по-різному. Кролечка водичку налила їй. Так, індичаткам ще потрібно поставити водички і дати водички ще оцим кроликам, які постійно переливають, ну, самцям. До речі, сьогодні я кроличок тих, що покривала 10 днів назад, кидала повторно до самців, то ні одна не перегуляла. Тобто будемо вважати, що вони сукрольні. Все, водичку дала, в цього водичка є. Зерно є, сіно є, все є. Ще потрібно налити водички, щоб на завтра на ранок було, тому що вже, напевне, буде замерзати вода. Сьогодні передають мінус там 1 чи мінус 2, щоб зранку тепленько її можна було зразу налити їм. То я оцю фляжку набираю на вечір водички. Ну і все, і вони тоді чудовенько її зранку п'ють. Так. Однією рукою не зовсім зручно. На, красотка, пий водичку. Так, дивимося, що тут у цієї молоденької кролички. Водичка гранула є, все в неї є. Так, криваємо. Тут водичка є, кроленятка є. Маленькі такі кроленятка. Так, скільки їх там? У тебе 7? 1, 2, 3, 4, 3, начебто 7. Все, водичку ховаємо сюди всередину. Зараз ще мені потрібно на ніч нагодувати оцю напівживу курочку. Дивіться, ходить, щось там гріється. Напоїти і нагодувати її. Ну, напихати силою їй туди зерна. Так. І дичаткам водичку поставити. І, в принципі, все на сьогодні я справилася, можна сказати. Так що такі от у нас справи. Всім до завтра.